наступного дня на уроки вже цю проблему були близькі. Як це дітям, коли там вже досіла вивіска. Взагалі, сам термін «праведник народів світу», він походить, в нього є інше значення, яке йде з юдаїзму, і називають так тих неєвреїв, хто дотримується самі заповідей. Тобто в юдаїзмі є такі правила, що євреї мають дотримуватися 613 заповідей, для всіх інших, кого називають бнейноах, є лише 7 заповідей, і значить, ті, хто їх дати, ну, це основні заповіді, не вбивати, не красти і так далі. І їх називають праведниками народів світу від початку. Але більш цей термін відомий, як термін, який використовує, був запроваджений в державі Ізраїль, який використовує Ізраїль, як почесне звання, яке присуджується тим, хто рятував євреїв під час Другої світової війни. У Яд Вашемі в Єрусалимі була ще з часів його заснування в 1953 році була створена комісія, яка знаходила цих людей і вшановувала, але звання як таке вже почало даватися 10 років по тому. Значить, певно, що там прописані відповідні умови. От за якими видається це звання, є певна процедура. Я не буду сильно на цьому зупинятися, бо в принципі там кого цікавиться, є ще ця інформація у на сайті Яд Вашем скрізь. Тобто є має певна єврейська громада подати людину на присудження цього звання, і далі комісія в Яд Вашемі буде розглядати. І для того, щоб отримати це звання, треба, щоб кілька важливих умов були дотримані. Це здійснення дій для рятування, навіть якщо ці дії були безуспішними, але якщо людина щиро це робила, без якоїсь користі для себе, якщо справді це була реальна загроза життя от для рятівника, тобто для праведника народа світу, і якщо ця людина не була помічена раніше в антисемітизмі, і безумовно, що необхідні достовірні свідчення для того, щоб це підтвердити. Але тут, як відомо, що є дуже з кількома цих пунктів виникає є дискусійні питання, що є справді є праведники народів світу, у яких яким присуджене це звання, є там в Польщі, наприклад, але в них до цього в них були певні висказування, які може бути вважатися як антисемітські. От. Також одне з дискусивних питань в цьому контексті є релігійні діячі, які рятували євреїв, бо справді, особливо і на території України, дуже багато священників, багато монастирів рятували євреїв. І багатьох з них справді присуджене звання праведників, але є також як серед релігійних діячів є цьому деякий опір, тому що є, по-перше, думка, що вони це робили можливо, з користі, тому що хотіли обернути християнство. І інша думка вже такої релігійної частини ізраїльського суспільства, що якщо при цьому єврея охрестили, то таким чином він втратив єврейську душу. І тобто це навіть гірше, ніж втрата життя, от, але загалом, звичайно, що такі дії схвалюються і звання, як правило, надається. Оновлення від 1 січня 2022 року, відповідно до цього списку, Україна знаходиться на 4-му місці з кількістю праведників народів світу 2691. На першому місці Нідерланди, потім Польща, Нідерланди та Франція. От. Значить, але звичайно, що це ми кажемо про офіційні дані, там де дотримано усіх умов
історичних свідчень і так далі. І, звичайно, цифра має бути інша. Значить, це проєкт, це карта проєкту Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА та Об'єднаної єврейської общини. Тобто це інтерактивна карта, тобто якщо ви навіть зайдете до них на сайт, там можна це все натискати на цю карту, дивитися на імена, по регіонах, тобто там про кожного, є дані про кожного праведника. От, а тут ми бачимо кількість праведників по регіонах України. І все, і видно, що більша частина зосереджена в Західній Україні. І ось, до речі, до нашої попередньої дискусії в Києві теж досить багато. От, тут у нас була розмова перед зустрічю. Чому так? Значить, чому в Західній Україні цифри значно більше, ніж у Східній? Цього є кілька причин. По-перше, все-таки традиційно в Західній Україні проживало більше євреїв, ніж в Східній, тому що це була зона осідлості. І інша з причин полягає в тому, що коли наступали німецькі війська, в Західній Україні було набагато менше часу евакуюватися. І це буквально там йшла мова про тижні і місяці. От, і не дуже ще розуміли всю небезпеку. От, і тому значна частина євреїв не могла евакуюватися. А зі Східної України то вже був налагоджений цей процес навіть з Києва. Навіть з Києва вже багато євреїв змогли евакуюватися. Але взагалі ось ця цифра 2690 101. І четверте місце – це, ну, вона така дуже-дуже далека від реальності. Значить, чому? Тут є кілька факторів, що знаємо, що в СРСР приховували допомогу євреям, і навіть, ну, це було навіть не те, що не популярно, це було навіть деякою мірою небезпечно. І є спогади, є навіть серед євреїв, які потім пропонували, значить, своїх рятівників названня праведника. Значить, є спогади, як вони хотіли вже, знаходячи чи в Штатах, чи в Ізраїлі, що вони хотіли якось надіслати їм листа, чи якогось вдячну якусь посилку з вдячністю. І самі оці рятівники просили цього не робити, тому що це наражало їх на небезпеку. Це уявіть, що там в якомусь селі приходить посилка з Америки. То це ж розмова, значить, на все село, і відразу, значить, починаються підозри у зв'язках з імперіалістами. Тобто це справді було небезпечно, і значить, цей факт, чи просто люди не замислювалися і про це, ну, якось не дуже говорили, чи з міркувань безпеки про це не говорили, але праведники ось до 90-х років майже, ну, не займалися виявленням праведників. І ясно, що за ці роки більшість з них померла, чи там значна частина тих, кого вони рятували, померли. Тобто з'ясувати, ну, виявити їх всіх було вже не можливо. От, на відміну від західноєвропейських країн, де ось з того часу, як було це звання встановлено, з 60-х років, значить, працювали і комісії, і приймали заявки про рятівників, і присуджували це знання. От, і ось, але в СРСР лише до 91-го року лише 100 осіб отримали це звання, а ось вся інша кількість, там більше 2000, вже в 90-ті роки і пізніше. От, і, значить, це одна з причин. От, але яка ж кількість реальна, тобто про яку кількість, якщо це не там 2700, то про яку кількість ми можемо говорити? От, насправді, тут, мабуть, якихось таких даних точних і об'єктивних, мабуть, що не існує. От, є різні припущення. Ось, наприклад, навіть я ваше оцінюю, що ймовірна кількість має бути в 10 разів більша. Один засобів, як ми можемо це дуже грубо порахувати, ось є дані по Східній Галичині.
Тобто відомо, що є населення Східної Галичини у 1939 році, напередодні Другої світової війни, було 570 тисяч. От, за даними Ковби, лише 2% євреїв Східної Галичини пережили цю війну, залишилися їх 2%. Але 2% – це вже 11 400, так? От, і зрозуміло, що в тих умовах якось єврей, ну, він не міг вижити сам. Тобто, якщо єврей вижив навіть у цій війні, у ці 11 тисяч, якщо вони вижили в цих умовах, то їм мав хтось допомагати, хтось мав вдавати їм їжу, мав їх десь переховувати, мав якось підтвердити, що він не єврей. Що це, ну, тобто різні були способи допомогти якось втікти. От, тобто навіть якщо якась частина цих євреїв, чи виїхала сама, чи була евакуйована, але все одно ми маємо кілька тисяч євреїв, врятованих кимось лише в Східній Галичині. Тобто, якщо ми беремо, що всю частину України, то значно кількість буде більше. Є також, справді, що є інша калькуляція. Калькуляція по відношенню кількості населення і єврейського населення, чи вбитого єврейського населення до, значить, до врятованого і до кількості праведників народів світу. От. Але так, мабуть, теж порівнювати не дуже вірно, тому що умови і закони на території Західної Європи і на території України, вони були дуже різними. Тобто ми не можемо порівнювати обставини, в яких рятували праведники народів світу в Україні, коли за те, що ти не видав єврея, просто ось ти знав, що десь єврей переховується, ти навіть його не переховував, але ти знав, що він переховується, і ти його не видав, і тобі загрожувала за це смертна кара, і, можливо, і всій родині. От, і з іншого боку, у Франції за переховування євреїв, ну, його там колись відсилали чи відправляли в в'язницю, і не обов'язково, родина навіть не страждала. Тобто це абсолютно різні ситуації, і тому, мабуть, порівнювати об'єктивно це важко, але навіть ось в такому випадку, навіть якщо ми говоримо про порівняння, то ця цифра, вона не абсолютно не об'єктивна. Про заснування спеціального звання праведника України та праведника Бабиного Яру. Тобто це вже звання, які даються українськими єврейськими організаціями для вшанування українців. І ще такий більш ширший термін – рятівник євреїв, тобто це ті, хто не отримав офіційного визнання. Тобто є якісь там свідчення, але документів чи чогось такого немає, от, і історики використовують просто такий термін «рятівник євреїв». Є кілька цікавих проєктів, де можна знайомитися із інтерв'ю, і з іменами, і з даними. Це ось проєкт «Ткума» в Дніпрі, який ось був на минулому слайді. Є проєкт «Бабин Яр», де теж ведуться підрахунки, і навіть ініціатори цих проєктів, вони заохочують тих, хто навіть просто знає, в нього є якась історія про рятівників євреїв, і вони заохочують просто надіслати. Чому? Тому що ну, ось, наприклад, так, сама по собі історія, ти не можеш її якось використовувати, якщо ти там скажеш, що ось мій дідусь врятував єврея. Ну, добре, молодець. От, але якщо ти розповісиш якісь деталі, що ось в такому-то місці дідуся звали так-то. От, і потім вони отримують історію від когось іншого, де співпадають факти, де, наприклад, якийсь там може єврей сказати, що ось мого дідуся єврея в такому-то місці там врятував хтось. От. І якщо ось є кілька таких розповідей, то їх можна співставити і відтворити історію. Так що, в принципі, якщо є у вас якісь такі дані, тобто, мені здається, що і одне з відео, яке я підготувала, що якраз про дітей, про лікарню, яка була на дитячий будинок, чому я підібрала, бо вона на Прицлавинській 12 розташована, це якраз біля, ось прямо поряд з моїм будинком в Києві, це 14-й, а там 12-й, я навіть не знала, що на цьому місці, там була лікарня, потім дитячий
дитячий будинок, і що лікар цього дитячого будинку, вона приймала єврейських дітей, робила їм документи, якісь там фальшиві метрики, що вони не євреї. Тих, хто дуже такий вже виглядав, ну зовсім ніяк не сховаєш, вона їх там десь казала, що вони тифозні. Зразки оцих оголошень, от, які були розвішені по місту у Львові. Ну так, тобто це оголошення про тих, хто вже був засуджений на смертну кару за те, що перераховував, значить, це про, значить, навіть бачите, що згідно з тим же приписом застосовуються заходи поліційної безпеки проти того, хто, довідавшись про безправне перебування жида поза його мешкальною дільницею, не повідомить про це поліцію. Тобто, якщо ти знаєш, що ти бачиш єврея, і він десь не в себе вдома, то ти маєш піти і про це повідомити. Тобто, якщо ти не повідомиш, то відповідно покараний смертю. Але тут ще треба зазначити, що оця політика, вона навіть не в регіонах України різнилася, залежно від того, яка німецька частина, військова частина контролювала. Наприклад, ось в Галичині і в Західній Україні були суди все-таки. То їх і завдяки цьому збереглися, ось буде наступний кадр, де збереглися архівні документи, які є там цікаві дослідження Ігоря Шудрика. Він всі ці документи проаналізував, там десь до 100 людей, ну це ті Львів, були покарані смертною карою за допомогу євреям. І саме там ми можемо ось все це в Львовському архіві, здається, в Запорізькій області там дещо збереглося, от, де можна досліджувати, бо Надніпрянська Україна, там зазвичай був такий просто як розстріл, тобто це не дуже вони судами там навіть переймалися. Це навіть менше задокументовано. Тобто ми знаємо, що ось таке було, але ось хоча б у Львові це інший, ну можна якось це більше з'ясувати події і відтворити їх. Ось одна з історій, така дуже трагічна, що Володимир Кирбицький переховував двох євреїв та дитину однією з них. Потім він був засуджений і розстріляний 7 березня 44-го року. І це було за 4 місяці до того, як вже німецька армія залишила Львів. От, і тобто він, бачите, майже кілька місяців він їх переховував. Да, тобто, ну просто що він кілька місяців він їх переховував, але не дочекався приходу влади. І, тобто таких сумних історій досить багато. От, і знову ж таки це підкреслює от якийсь героїзм, от, і того, що ця поведінка, вона, ну, на додачу до цього аргументу, да, що там як що українці погано ставилися до євреїв, там допомагали німцям чи рятували, що все-таки така значна кількість тих, хто рятував, вона дуже важлива, тому що, ну, ось мені здається, що незважаючи на національність, якщо просто будь-яку групу людей, будь-якої національності поставити в умови, що от ти, якщо не скажеш, не донесеш щось на цього єврея, то тебе вб'ють. В будь-якій, мабуть, групі людей все-таки більшість ось піде за течією. От. А ті, хто цього не робив, хто все-таки залишався розвірним своїм там цінностям, емпатії, це справді ось та героїчна меншість, власне, тому вони і герої, тому вони і праведники.